У столиці відбудеться перший турнір під егідою Національної ліги професійного боксу. Участь у змаганнях візьмуть 12 учасників з різних країн. Вийдуть на ринг і жінки. Сьогодні бійці пройшли контрольне зважування. Який настрій перед боями, розпитував Богдан Вербицький. Їх 12. Для когось це турнір дебюта, дехто вже перевірений боєць. Втім, незважаючи на різний досвід, ціль бійців однакова – перемогти. Більшість учасників – українці, однак є й іноземці. І Азербайджан, і Турція, і так далі. Сьогодні у нас є Аманов, азербайджанець, він там чемпіон світу був по любителям, і у нього 15 бойов, 15 побід. В общем, у нас такой состав достаточно ровный, но бои ожидаются очень плотными и интересными. Загалом на турнірі їх буде 6. Більшість у легкій вазі. Участь у турнірі візьмуть і жінки. 53 600. Для Інни цей поєдинок буде не першим, хоча в ринзі дівчина нещодавно вже встигла стати срібною призеркою чемпіонату України. Зізнається, кілька років тому навіть уявити не могла себе на п'єдесталі. До боксу я займалась легкою атлетикою, бігала середні дистанції. Ну, корона в мене була 800 метрів. І я вирішила спробувати щось нове для себе. І чомусь вибрала бокс. Ну, насправді бокс – це не просто там махати кулаками і все таке, а насправді це треба неймовірно думати. Протистояти українці буде боксерка з Туреччини. Однак для Інни це не принципово, бо її суперниці вирішила не переглядати. Якось вирішила себе не накручувати і все. 65 кілограм, 100 грам. Втім, більшість боксерів стиль боїв своїх візаїв все-таки вивчали. Приміром, Мурат. На турнір боксер приїхав з Туреччини. Про турнір мені розповів мій промоутер. Я подумав, а чому б ні? На змагання приїхав лише перемагати. Хоча не знаю, чи вийде. У мене дуже складний суперник. Знаю його давно. Він дуже технічний. Ні разу поки не програв. Головне завдання змагань – зробити бокс в Україні ще популярнішим. Адже саме цей вид спорту приносить нашій державі найбільше нагород. Дуже багато чемпіонів, і я не побоюсь сказати, що професіональний бокс – це спорт номер один в Україні. Зараз ми ворвались в лідери професіонального мирового боксу. І навіть незалежно від вісової категорії, Ломаченко в нас займає перше місце, там Усик, Гвоздик входять в цю еліту. Нас зараз знають в професіональному боксі во всьому світі як сильнішу боксерську державу. Вже наступного року організатори планують розширити географію турніру, зробити змагання масштабнішими. Богдан Вербицький, Максим Чеблін, подробиці телеканал Інтер.